Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді обігова пам'ятна монета Командування Об'єднаних Сил Збройних Сил України. Присвячена вона окремому органу військового управління стратегічного рівня, всіма видами військ, для проведення об'єднаних операцій за завданням Верховного Головнокомандувача Штабу Збройних Сил України. Тираж монети 10 мільйонів штук, 500 тисяч з яких випускались в пам'ятних ролах, по 25 монет. На сувенірному папері, у який запаковано монети, розміщено емблему Командування Об'єднаних Сил ЗСУ та написи. Банкнотно-монетний двір НБУ та його логотип, обігова пам'ятна монета, Командування Об'єднаних Сил ЗСУ, напис номіналу ролу 250 гривень та кількість 25 штук. Аверс монети традиційний, як для обігових монет номіналом 10 гривень. Вгорі розміщено малий державний герб України. У центрі в обрамленні давньоруського орнамента розміщено написи «Україна – 10 гривень». Внизу на тлі орнаменту напис року карбування монети – 2023 та логотип монетного двору НБУ праворуч. На реверсі монети в центрі розміщено емблему Командування Об'єднаних Сил Збройних Сил України. І написи по колу. Вгорі «Разом переможемо», внизу – Командування Об'єднаних Сил ЗСУ. Крім цієї пам'ятної обігової монети, було вже випущено ще 4 різновиди. Три з них в ролах по 25 монет, Сили підтримки ЗСУ, ППО «Надійний щит України» та Антонівський міст. І перший рол на 40 монет – це Сили територіальної оборони Збройних Сил України. Випускались вони у 2022 та 2023 роках. І на 2024 рік також заплановано випуск 4 обігових пам'ятних монет. Крім обігових пам'ятних монет, на честь ЗСУ ще випускались просто пам'ятні монети номіналом 10 гривень з 2018 по 2022 роки. Вони трішки більші за розміром 30 мм та їх тираж по 1 мільйону штук. Напишіть, чи збираєте ви всі пам'ятні роли обігових монет, чи можливо просто по одній монеті? Поки готував відео, попалась вона мені з обігу, тож є тепер що вкласти в альбом. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.